Слава Сину і Святому Та, бачиш, день гарний, свято гарне. Чому долучилися? Ну, до духовності ще більше. Бо так, просто до церкви ходжу, та й доходився. Ну, свято, свято ікони Подільської Божої Матері, це попільні приїхав. З ким сам? Ну, дочка в школі, дружина в Закарпатті. Та. Ну, церква – це взагалі сімейне. Ну, так, сьогодні прийшли до причастя з дитиною і вирішили, скажімо так, почтить цей день і присоєднитися до ходи. Це вже вдруге. В тому году були і в цьому году. Ну, надіємося, що це буде традицією. Перших, во-перше, щоб це не пропало окончательно, щоб це було, щоб це потримувалось. Чим більше нас кожен рік, то тим, не знаю, тим ми показуємо, що ми більш сплоченні стаємо.